Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Сюрпризи на сьогодні не закінчуються. Як ми анонсували на початку ефіру, сьогодні не тільки в Штатах, а й в ефірі «Файного ранку» всесвітній день, власне, кави з молоком. Зробимо його всесвітнім сьогодні, так? Якщо ви ходите Тернополем і ви є справжнім кавоманом, але не знаєте, куди податися за доброю кавою, до якого баристи підійти, або він дійсно приготував справжню класну каву, яка вас збадьорить зранку, тоді присувайтеся ближче до екранів телевізорів, тому що будемо говорити про каву і не тільки говоритимемо, а ще й готуватимемо. Ну, послухайте, ви так все дуже гарно розповіли, а я тут цілий перформанс. До мене на ви? Я тут цілий перформанс просто зробив. Хотів показати, як я своїм носом шукаю у студії «Файного ранку» нарешті гарну, класну, якісну, добре зроблену каву. Дуже шкода, що я не можу вам зробити сьогодні двох речей, дорогі телеглядачі. Як я вже на початку ефіру анонсував, що я не можу передати вам, як співала пташка. І не треба. Краще не буду. І ще я не можу вам передати, як пахнутиме кава в нашому ефірі. Що ми сьогодні готуватимемо? Ми не представили нашу гостю, нашу другу гостю. Знаю тільки, що звати Еліна. Еліса. Дуже часто буде ім'я, все нормально. Спрощують собі життя, розумієш? Так. От, коли моє прізвище говорять, то ускладнюють, додають ще одну букву «Н», а я от вирішив спростити. Еліса, доброго ранку. Що ми будемо готувати? Це вже так, це вже на вишеньку на торті. Ми сьогодні ще й будемо говорити про здобутки. Не одні спортсмени можуть похвалитися досягненнями, але й баристи вміють готувати каву так, що отримувати за це певні нагороди. Зокрема, ми в першу чергу тебе хочемо привітати, що ти привезла у Тернопіль з Франківська, якщо я не помиляюся, так, нагороду. Розкажи про це змагання, зрештою. Це змагання баристів, так? Так. Там зібралося 37 учасників. Це були баристи зі всієї України. І насправді я так не дуже планувала їхати туди, але потім мені скинули ссылки. Я так думаю, а чому ви ні? Перший мій такий конкурс виїзний, можна сказати. А, це ще й перший дебют? Так, це перший. Це вдвічі краще. І ми поїхали, нас було п'ятеро з команди «Карма Кави» і двоє з команди «Соловей», тобто від Ростерії «Соловей». І це був мій перший конкурс. Я пам'ятаю, що першим ми приїхали, і нам розказав взагалі саму суть. Там було 6 різних кав, тобто різних сортів кави. Було 8 пар по 3 чашки, і ми мали вгадати, скуштувавши каву з такої спеціальної ложечки, такий як малесенький черпачок. Сьорбнути? Дегустаційна така. Сьорбнути. Так, якраз ключове сьорбнути. Тобто там деякі так сьорбують, що аж свистить на весь зал. Насправді багато хто думає, що чим голосніше, тим професійніше, але тут можна поспорити. Це як у футболі, хто вище б'є, той краще грає. Так. От, і в мене вже була своя така ложечка гарнесенька, чорна. І треба було 8 пар, по 3 чашки, і з них двох була однакова кава, третя була інша. І я мала вгадати, яка з них трьох це є інша, і відставити. Тобто у нас був певний час, це було 8 хвилин, і ми за цей час мали встигнути оприділити, яка є та інша чашка кави. Ну це насправді звучить складно. Це було складно. Це було складно, навіть враховуючи те, що там було 6 різних кав. Тобто, коли ми тренувалися ще тут, в Тернополі, ми тренувалися на двох інших. А то, що там, наприклад, я куштую і там визначаю за кислинкою, наступна пара треба щось визначати за гірчинкою, втретє ще чимось іншим, за солодкавістю. І воно так трошки все змішується. Але насправді так взяла себе в руки, думаю, все. Я готувалася, тренувалася, тому треба щось. І показала результат. Для тих, хто собі уявляє, що сомельє – це ті, хто нанюхається і напивається вина, і чи це міф, то спростуй, чи справді ви п'єте так багато кави, що не можете заснути, от натестуєтесь і потім вже не хочете. Чи ви просто от дійсно сьорбнули і все, і цього достатньо? Скільки кави ви пиваєте ще в день? В день? Ну, це залежить, чи це в робочий день, чи в вихідний. Тобто, якщо, наприклад, вихідний, ну, десь 3 чашки максимум. І навіть, як сказати, такої залежності, я, ну, не знаю. Чуєте, мама? Це нормально. Випивати 3 чашки кави в день – це нормально. Так. А під час робочого дня це трошки інша історія, тому що треба постійно пробувати великий потік людей, треба дбати про якість і треба постійно куштувати, щоб все було в гармонії такій. Тому десь 7
чашок. Ого. Не знаю. Wow. Насправді, я зараз сказала ого, але мені це не дивно, тому що в мене теж 10. Бувають такі дні, так що я полюбляю смакувати кавою дуже часто. Mm-hmm. Мене ще цікавить такий момент, з чого розпочалася твоя історія кавова, так? Чому ти саме вирішила обрати ось наразі такий фах, так? Чому тобі подобається цим займатися? Насправді, з самого початку я не можу себе назвати таким якимось кавовим фанатом до роботи в кармі. І коли вже я наважилась, думаю, хоча я нічого не знала про каву, все, що я пила, це там, я ніколи не засуджую те, що п'є каву з цукром або сиропом, це є нормально. Є ті, що люблять, ті, що не люблять, це таке. От, і я була одна з тих, які пили там з сиропчиком, з цукром регулярно. Тобто я пила, можна сказати, такий кавовий напій, тобто молочний кавовий напій. Щоб сказати, прям каву пила, то це важко назвати. І якось я наважилась, в мене працювала моя дворідна сестра в Кармакаві. І от я думаю, чому би не спробувати? Тобто це була моя перша робота. Було нелегко, враховуючи те, що це робота з людьми. Це постійний контакт, так. І плюс ти ще й готуєш на полі. Так. Тому треба готувати, говорити, пояснювати, розказувати. Тому це треба любити, щоб це робити. І я наважилась, думаю, все, треба йти, треба пробувати. І ставши за барну стійку, це теж було нелегко. Я зрозуміла, що по ту сторону це досить важко. Так. Багато нюансів треба вловлювати, і як би там не було, треба бути дуже уважним. І от, тому... Оце найважче, бути постійно на чеку, так би мовити, і від початку робочого дня до кінця робочого дня знати, що ти відповідально працюєш з кожним клієнтом і готувати гарну каву. Зрештою, кава починається з зерен, з кавової машини. Цікавить мене момент, як правильно обирати каву в зернах, тому що ми можемо начитатися дуже багато чогось в інтернеті, але оцей візуальний аспект, коли ти йдеш купляти каву, як правильно її обрати? На що потрібно звертати увагу? Насправді, коли ми рекомендуємо каву, то я себе відчуваю як якийсь лікар, можна так сказати. Тому що у нас такий цілий список, по якому ми питаємося, щоб визначити, яку саме каву хоче наш гість. Тобто є критерії, так? Так. Приходить наш гість, і ми починаємо питати. Тобто це на подарунок, чи це взагалі для себе? Для споживання. Так, бо це велику роль грає. Тобто ми не зможемо поставити оці такі по пунктах. Тобто, якщо вони не знають, що та людина п'є, як їй подобається, що вона любить, це буде дуже важко щось оприділити. От, і ми запитуємо, як заварюють. Це дуже-дуже-дуже важливо, як заварюють. Тобто є спеціальний помол, під яку кавову машинку, каву там навіть в чашці, як заварюють, або в Турції. Такі, я не знаю, що ви теж знаєте, як воно виглядає. От. Тому це, напевно, що таке найголовніше. Потім ми вже починаємо виштовхуватись там від кислинки, гірчинки. Це ж як в кого які вподобання смакові. Це як лікар там ставить діагноз, то так само ми ставимо, яку саму каву їм обрати, яка їм підходить. Я хочу каву із запахом томатів. Я хочу, щоб мені віддавало трішки смородиною, чи можливо навіть нотками апельсину чи хризантеми. Так, це нормально. Я знаю, що в мене в оточенні були друзі, які просто були фанати. Закохані у каву, і там десь я від них підслухав. І, власне, питання про приготування кави в домашніх умовах. Чого достатньо, аби з кави не те, щоб вижити максимум, бо кожен підбирає для себе, можливо, хтось звик просто до стандартного методу запарювання, методом помолов, насипав. В домашніх умовах я особисто п'ю каву через макіатку, якщо не пам'ятаюся, вона так називається. Чи можна це вважати, що це ніби як кава, якщо не додавати цукру і чи це кавовий напій все ж таки залишається? Це кава, так. Все нормально. Ти робиш все правильно. Я роблю все правильно. Так. І так, френч прес так само. Це є досить такий простий варіант. Багато хто його знає, хто його бачив. Це можна зробити з нього смачну каву, обравши правильний помол. Тобто, щоб не було задрібний, щоб він був такий збалансований смак. Так. Що ми сьогодні будемо готувати? І взагалі, що це за... Це мені нагадує вазочку. Я не знаю, як вона правильно називається. Дуже-дуже схоже на вазочку. І навіть в деяких домах, там, хтось варить каву, а хтось ні, то там можуть поставити на чайну квіти. Тому це нормально. Це називається Chemex. Ось така от посудина велика. І за допомогою неї...
Кемекс, ну, це просто така назва. Просто так, ємність, назва посудини. Спеціальна так, ємність. Так. От, і завдяки неї можна приготувати класну, чорну, смачну каву. Буде мати такий збалансований смак. В великій кількості можна там на дві чашечки, на три, ну, думаю, якраз достатньо буде. Чашечки в нас... Так. День закоханий був недавно, так, тому такі доволі тематичні. Ну, нічого, нормально. Так теж піде. Fashion style. Так, так. Добре. От, і в нас є спеціальний фільтр, який до цієї посудини лише. І так само обрали каву. Кава в нас Ефіопія Сасаба від Ростерії Соловей. Ну, ми в кав'ярні ми готуємо на... Від... Виключно зі своєї. Так, так. А це робуста чи арабіка? Арабіка. Це лише арабіка і так само Ростерія Соловей смажить лише арабіку. До речі, це правда, робуста – це вже нижчий сорт. Тобто це вже пересмажена кава. Якщо насправді є різні люди, їм по-різному подобається. Хтось любить таку, хтось любить таку. Тому, в принципі, якось так розподіляти це дуже важко. Так. Тобто ви обсмажуєте арабіку, і ми сьогодні пробуємо Ефіопію. Але окрім... Перенесемося в Ефіопію. Так, так, так. Окрім, власне, самої посудини, ми ще бачимо ваги, так? Так. Тобто є певна кількість кави, яку потрібно додавати саме в цю ємність. Так, це дуже важливо. І взагалі пропорції, ну, в будь-якому, як і в еспресо, так і в фільтр каві, так і в ручній заварці. Такий своєрідний рецепт лікарський, знову ж таки. Рецепт завжди є, і кожного він різний, але, от, але як смач. Дотримуватись його важливо. От, і в нас наразі буде 30 грам кави, і на них піде 500 мл води. От. Це така от пропорція. Пів літра це Ірі так десь на хвилин 15. Це для мене небагато, так. Ну, насправді, з цією ємністю можна справитися дуже швидко. Вона не надто складна в користуванні, але на твоєму робочому місці є величезна кавова машина, на якій є набагато більше кнопочок і різноманітних гачечків. Як довго, наприклад, ти, зокрема, вчилася користуватися правильно кавовою машиною? Мені, напевно, що десь зайняло, ну, до місяця часу, щоб з нею так розібратися. Щоб вона вже була просто як... Так. Ну, щоб просто прям так, то десь 3 місяці, але щоб впевнено себе вже почувати за машинкою, то десь, ну, до місяця часу точно. Насправді там є дуже багато, як кажете, різних кнопочок, і які контролюють багато різних моментів, враховуючи те, яка температура, і це все треба відштовхуватись від того. Тобто, як саме там помол, температура, це все треба так скласти до купочки, щоб вийшло смачне еспресо. Тому... Коли от псуєш, от людина замовила, і ти там чи через якесь неуважне, чи просто збіглись обставини, псуєш, що робите з тою кавою? Просто її виливаєте, робите? Ми її виливаємо, ми дбаємо про якість, це надзвичайно важливо, особливо в нашій кав'ярні. Це таким є пріоритетом, можна так сказати. Тому поки ми не доб'ємося тої смачного еспресо, то ми не будемо видавати. І... Клієнт його не скуштує? Так. Ми завжди це враховуємо. Словом, для повноцінного приготування кемексу нам потрібен кип'яток, нам потрібно пів-літри кип'ятку, потрібно 30 грамів Ефіопії Сасаба. Сасаба. Так. Посуд, вага і, власне, фільтр, через який ми будемо фільтрувати. Так, і ще треба врахувати те, що чайник у нас такий непростий, такий малесенький носик, можна то так назвати. Він контролює потік води. Це надзвичайно важливо, щоб не було так забагато. Тобто, якщо взяти звичайний чайник, він вилиє всю воду. Бух! Так, і відштовхуючись від того, вийде такий водянистий смак кави. Тому це дуже важливо, але і звичайним чайником теж можна обійтись, так, навіть якщо його немає. Та таке малесенький. Сидити цю ручку. Так, по чуть-чуть наливати. Цюрочка, нове слово. Твій авторський неологізм. Ми насправді з Михайлом, оскільки ми не надто часто говоримо на Файному ранку про каву, так, про те, як... Ти навіть пити перестала її у студії, в прямому ефірі, на початку наших ефірів. Так, таке ти без кави не обходилася, зараз... і грілась біля неї, і нею грілась, а зараз от немає кави. Зараз трішечки відходжу від традицій, але ми також чимало знаємо не тільки про каву, а й про кавові конкурси. От, наприклад, ти здобула срібло, так, ти здобула нагороду, це дуже класно, але я думаю, що ти на цьому не збираєшся зупинятися, правда ж? Точно ні. Це насправді дало такий, ну, як-не-як перший конкурс, і ще й срібло. Я думаю, для чого зупинятися, якщо я все-таки щось вмію, щось знаю, цей весь досвід. Добре. Так. Тому, в принципі, і далі буду тренуватися і буду розвиватися в різних напрямках, не тільки там по каптестінгу, так само по латте-арту, по малюнках на каві. Тобто це так само є свій такий талант, свій дар, і на цьому треба розвиватися. Тому, так, будемо дивитися далі, тренуватися і їздити по Україні.
Не хочу говорити, чи щось є важчим, чи важчі змагання з каптестінгу, чи з латеарту, але особисто для мене латеарт – це от таке дійсно художнє мистецтво, де ти молоком малюєш у каві. Так? Там смачне і красиве. Так, смачне і красиве. Ну, його просто потім шкода пити. Ти фотографуєш його, все, виставляєш у свої соцмережі, а от випити, не знаю, хіба просто так, аби закрив очі і все. Нема. Забув і пішов робити нове лате, новий малюнок на латеарті. Мене ще цікавить такий момент про градацію різноманітних конкурсів. Який конкурс в Україні, говоримо зараз не загальносвітовий, так, вважається найпрестижнішим? От якщо бариста отримує нагороду на цьому конкурсі, він прям супер-мега-вау крутий. Так. Ну, насправді, такого як супер-мега-вау крутий бариста, це дуже важко сказати, тому що завжди є куди рости. Як би там не було, так. І особливо в кавовій сфері це завжди буде таким нон-стопом. Тобто завжди є куди рости, і кожна нагорода – це для себе так. Щось, ну, здобуваєш, все-таки тренування кудись йдуть, ведуть. Так. Тому, в принципі, такої чіткої відповіді, я не знаю, трошки важко сказати. Скільки там би нагород не було, скільки так далі. Тобто, постійно є куди рости, куди вдосконалюватись, тому якось так. Бажаємо, аби ці перепони, вони були тільки, не те, що перепони, а ці градації, вони тільки були поступовими. Все ж таки, кожен дійсно обирає для себе якийсь індивідуальний смак кави. Ти найбільше любиш який напій? І який спосіб приготування? Альтернатива чи класика? Напевно, що альтернативу, можна так сказати. Тому що я кемекс готую, можу сказати, кожного ранку. У мене вже навіть батьки вдома готують кемекс. Клас. От як це жити вдома з баристою? Так. Ти забуваєш про стереотипи, забуваєш, як це каву запарювати. Так. Наскільки воно по часу триваліше? Чи це вже просто відточено настільки до автоматизму, що ти вдома так готуєш, так як просто залився? Так, просто. Раз-два навіть. Стільки ми відтягуємо ті моменти, це вже звичка просто така, яка напрацьовується з часом. Отож, водичка в нас закипіла, давайте будемо все ж таки готувати каву, тому що я вже хочу почути цей аромат. Так. Вже півгодини говоримо про каву, і це так, як про музику. Не слухаючи музику, говорити про неї не повага. Так. Зараз ми спустуємо, 3 хвилини залишається у нас до того, поки Діана Ярошенко знову забере у нас 5 хвилин ефірного часу. Але я думаю, що ми встигнемо, ми навіть встигнемо ще поговорити. Ми насправді на файному ранку у рубриці «Професія». Я, зокрема, себе пробувала в якості баристи. Так, у мене це вийшло не надто добре, скажу направду. Які твої такі своєрідні поради, так, можливо, певні зауваги до людей, які хочуть цим займатися, до чого потрібно готуватися? Які такі своєрідні перешкоди можуть стояти на шляху? Ну, можу сказати те, що треба бути готовим до того, що, ну, знову ж таки, як я вже казала раніше, що робота з клієнтами, з гостями – це є непросто. Тобто треба себе настроїти на те, що потрібно багато говорити, багато пояснити і багато знати. От, якісь такі ключові якості – це, напевно, що мати правильне відношення до роботи і любити її. Тобто без того, мені здається, ніяк. Тому що це дуже сильно відчутно в каві, якщо готувати її з любов'ю. От, особисто в мене, коли я куштувала там деякі люди, які готують, і це насправді дуже сильно відчутно, як би там не було, можете відчути запах. Я вже чую сюди, навіть нахилятись не потрібно. Ви доволі часто у своїй кав'ярні зустрічаєте привітно іноземців. Хочеться дізнатися, от порівняти таке своєрідне, зробити співставлення. Я розумію, що тернополяни вже так в більшій мірі виховані на правильному споживанні кави, якщо можна говорити так. Іноземці, коли приїздять, ви спілкуєтесь з ними, отримуєте якийсь також новий досвід, ділитесь. Як вони реагують? Чи дивуються, що справді тут можна у Тернополі посмакувати справді таке? Не тільки можна в Львові, так? Не тільки у Львові, але і у Тернополі дійсно є високий рівень культури саме споживання кави. Так, вони приємно вражені, тому що, ну, ми намагаємося вдосконалитись так само і в англійській мові. Тобто ми їх привітно зустрічаємо, можемо з ними поговорити. І так само в кавовій сфері. Тобто якщо вони хочуть щось запитати, і якось там є деякі такі моменти, коли назва на англійській відрізняється від української. І тобто це треба враховувати, і вони цінять те, що ми можемо їм так познайомити те, що з тим, що вони вже знають, і вони такі приємно здивовані. Так. Я бачу, ти на своєму телефоні зараз відкрила вкладку «Секундоміра». Так. Для чого? Для чого? Тому що є певний час, коли кава віддає все, що вона має в собі. І по пропорціях, по рецепту, там є 4,30. Це час, за скільки має стекти уся вода. Кожен пролив, там є по 60 грам.
перше 60, а потім вже по 100. Тобто до кожної хвилини якось ми так проливаємо. Так, так. От, і я вже можу почати, в принципі. Гаразд. Тобто у нас є 4 хвилини і 30 секунд для того, аби приготувати каву. Так. Тоді я пропоную зробити невеличку перерву, так, послухати найсвіжіші новини нашої області, а потім вже посмакувати разом з вами так віртуально свіженькою смачною кавою. Якщо ви досі не куштували ще цієї кави, не зволікайте і запевняємо, від аромату, від смаку отримуєте просто неймовірне задоволення.